Правоохоронці розкрили замах на вбивство миколаївського кримінального авторитета Михайла Тітова на прізвисько «Мультик». Про це повідомила генеральна прокурорка Ірина Венедіктова. Напередодні пізно ввечері ймовірного кілера затримали. За даними слідства, ще у квітні 2020 року він стріляв у місцевого бізнесмена Михайла Тітова, більш відомого у кримінальних колах за прізвиськом «Мультик». На горищі будинку навпроти місця, де часто бував потерпілий, стрілець влаштував засідку. Після замаху виконавець покинув там рушницю, на якій були знайдені сліди ДНК. Написала вона у Фейсбуці. На технічному поверсі п'ятиповерхового житлового будинку був знайдений мисливський карабін «Сайга», споряджений магазином та гільза. Раніше дана зброя була викрадена 2018 року у місцевого жителя. В теперішній час по кримінальному провадженню призначена низка відповідних експертиз. Відповідно, зброя знаходиться на експертному дослідженні. За словами Венедіктової, прокуратура і поліція постійно розширювали коло пошуку. Збіг трапився під час перевірки одного із місцевих мешканців. Зразки ДНК на недопалках особи співпали із тими, що залишилися на зброї. Затриманий був судимий і обвинуваченим у провадженнях щодо вимагання і шахрайства. Це Володимир Шорніков, кримінальне прізвисько «Борець». Позиціонував себе смотрящим за миколаївським слідчим ізолятором під час перебування там у 2017 році, уродженець міста Миколаєва. Куля поцілила у голову мультика. Він вижив, однак має суттєві проблеми зі здоров'ям. Одним із мотивів можливого замовлення його вбивства правоохоронці вважають перерозподіл кримінальних сфер впливу у регіоні. Потерпілий також є фігурантом у ряді кримінальних проваджень, зазначила генпрокурорка. Прес-служба прокуратури Миколаївської області повідомляє, що у затриманого під час обшуку вилучено зброю і патрони до нього. Чорнікову повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого Кримінальним кодексом України за фактом замаху на умисне вбивство Тітова, що трапилося 6 квітня 2020 року. Нагадаємо, тоді близько 14-ї години до поліції надійшло повідомлення про стрілянину біля бізнес-центру по проспекту Центральному, під час якої отримав вогнепальне поранення місцевий бізнесмен і кримінальний авторитет. Слава, ложись на землю, бігом! Ложитесь, типа! Ложись на землю, Слава, стріляй. Тоді працівники поруч розташованої автомийки почули кілька пострілів. Після цього, вискочивши на вулицю, вони побачили особу, яка лежить у калюжі крові на асфальті. Слышав вистріли, дивився, більше нічого не бачив. Я ж не експерт определяти, откуда він вистріл, откуда що. Територія не наша, ви. Це ми верхні наша, наша стоянка. От. А не... то вже чужа, а то ми просто бачимо. Що там територія? Наша автостоянка. Той, хто стріляв із місця пригоди, зник. За вказаним фактом, поліцейські розпочали кримінальне провадження. Нагадаємо, Михайло «Мультик» Тітов став відомий у 2017 році, після того, як його затримала Служба безпеки України. У результаті спільної операції ГПУ та СБУ в Миколаєві затримано було 5 осіб, у тому числі лідера стійкої злочинної організації Тітова. Тодішній генеральний прокурор Юрій Луценко назвав мультика лідером злочинної організації, яка впродовж 2008-2017 років займалася погрозами, вбивством, позбавленням волі людей, рекетом і рейдерством, а також викраденням, присвоєнням майна і державних коштів. Ще раніше мультик був судимий за подвійне вбивство. Він відсидів 10 років із 15 присуджених. Потім, за словами Луценка, члени ОЗГ нібито встановили контроль за діяльністю політичних партій і мали вплив на прийняття рішень посадовими особами органів державної влади та місцевого самоврядування. Підтримували стійке і ієрархічне об'єднання в місцях позбавлення волі Миколаївської області. В місті фактично було двовладдя. Коли офіційний мер фактично був лише видимою частиною влади. Решта питань приймали замість нього під серйозним впливом кримінальних структур. Тепер же стрілка Шорнікова, котрого підозрюють у замисі на життя кримінального авторитета Тітова, затримали. А Національної поліції України направлено до суду клопотання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.